Немає нічого смачнішого в світі, чим домашні пельмені. Звісно, всі звикли купувати їх в магазині або готувати на прес-формі, але сьогодні я вам покажу, як їх робити своїми руками. Але тісто готується по-різному. Тісто буває просте на воді, на молоці, на яйцях, на олії, на чому завгодно. Я вам покажу свій метод, яким я готую пельмені. І, звісно, коли ви подивитесь, ви також будете готувати цим способом. Жінки всі гарні господині і вміють робити тісто, а чоловіки не всі вміють. От мій блог орієнтований більше на чоловіків, які хочуть навчитися готувати. Я теж не супер там майстер, але те, що знаю, я покажу. Може комусь знадобиться. Як показала практика, деякі чоловіки вже мені дякують, кажуть: Саньок, дякую тобі, порадував жінку, порадував коханку, порадував там ще когось. Ну от, нема за що, дивіться, радуйте. Так от, почнемо з тіста, з приготування. Для цього я взяв одне яйце, 1 чайну ложку солі і 75 мл олії. Все це виливаю в ємність. Тепер все це треба переколошматити виделкою. Ось так. Збивати не треба. Просто трішечки отак все розмішуємо до однорідної маси. Додаємо борошно. Я взяв 500 грамів борошна, пів кілограма. І всипаю його сюди. І починаю все це вимішувати. Борошно, яйце, сіль і соняшникову олію. Отак. Вимішую до грудочок. Далі беру 250 мл кип'ятку, саме кип'ятку, і заливаю. Це у нас буде заварне тісто. Заварюємо кип'ятком борошно. Чому чоловіки і діти не люблять місити тісто? Тому що воно липне до пальців. А ось це заварне не липне до пальців. Ще хочу вам дати таку пораду. Якщо ви місите тісто, і ви чоловік, то робіть це без жінки на кухні. Тому що як тільки ви починаєте там щось готувати, вона зразу імітує якусь бурну діяльність. Починає мити посуд, давати вам поради, що ви там щось робите не так. Ну ви розумієте, це те саме, якби вона зайшла до вас у гараж і почала там складати ваші інструменти на свої місця. Ось так. В результаті вимішування ось отримуємо такий колобочок тіста. Бачите? Воно м'якеньке, до пальців зовсім не липне. І ось таке воно м'ягусіньке. Ось саме таке тісто нам треба для добрих домашніх пельменів. Все, залишаємо його відпочити хвилин на 5, а ми тим часом підготуємо фарш. З фаршем взагалі все дуже просто. Ви можете його просто купити в магазині вже готовий. Але я роблю сам. Робити його також просто, я вам зараз розкажу, я вже його підготував завчасно трішечки. Тому що вважаю, що в відео це не дуже важливо показувати, як молоти на м'ясорубку фарш. Я вам так скажу коротко. Я взяв свинину, м'якоть свинини, перемолов на м'ясорубку, перемолов цибулю на м'ясорубку, додав сюди сіль, додав сюди перець, трішечки коріандру та молотого імбиря. От і все. Ось такий фарш чудовий в мене вийшов. Дивіться, який гарний. Ось такий червоний. З нього можна робити і чебуреки, і хінкалі, і пельмені, і біляші. Зараз я вам покажу такий фокус, який багато хто знає, а хто не знає, зараз знає. Беремо ось такий невеликий колобочок, відщіпуємо від загальної кількості тіста. Трішечки отак робимо ліпешечку. І за допомогою скалки розкатуємо його тоненько-тоненько. Так тоненько, як ви зможете. Беремо ось такий звичайнісінький стакан і починаємо видавлювати такі кружки, як на печиво. Оп. Так само їх можна видавлювати, якщо ви будете робити вареники. Але тільки трішки більшим стаканчиком це робиться, бо на вареники
кружки повинні бути більшими. А на пельмені достатньо ось таких невеликих. Так, видушили. Залишки тіста прибираємо. Фаршу беремо пів чайної ложечки і кладемо в самий центр нашого кружочка. Ось так. Потрохи. Не треба нікуди спішити. Заважте, що якщо ви фаршу кинете багато, вам буде важко заліпити правильно пельменя. І от з фаршем ми розібралися. Тепер я покажу, як їх заліпляти, ці пельмені. Дивіться уважно, нічого складного тут немає. Треба трішечки набити руку і все піде далі як по маслу. Спочатку завертаємо тісто ось таким чином. Робимо вареничок. Краї вареничка треба дуже хорошо прищіпнути, щоб ваш пельмень не розліпився. Але тісто заверне хороше тим, що воно дуже добре липне одне до одного. Ось такий вареничок в нас вийшов. Тепер вуголки вареничка зліплюємо між собою. Ось отак. І в нас виходить ось такий чудовий домашній пельмень. Зразок пельменя, я скажу. Заліплюємо всі пельмені таким чином. В киплячу воду додаємо пів чайної ложки солі. Це робиться для того, щоб в процесі варки пельмені не злипалися. І далі по одному чи по два, хто як може, завантажуємо у гарячу воду, в киплячу воду пельменчики. Ось так, один за одним. Пельмені треба розмішати обов'язково, щоб вони не злипалися. І залишаємо їх варитися на 5 хвилин. І от після того, як пельмені доварилися, ми їх переміщуємо у якусь ємність із вершковим маслом. Десь я чув, що доза для нормальної людини це 14 пельменів. Але я зробив трішки більше. Міг би зробити і ще більше, але я люблю свіжі пельмені. Тому залишки тіста та фаршу я сховав в холодильник до іншого разу. Для того, щоб пельмені вживати було смачніше, ви можете взяти якийсь соус, наприклад, сирний там, чи томатний, але я вас навчу трошки іншого. Чорний молотий перець та оцет перемішуємо. Далі беремо наш домашній смачненький пельмень, мочуємо і вживаємо. Смакота! Рекомендую!